Двоє мотоциклістів загинули на Київщині. Байка біля Переяслава-Хмельницького власною машиною протаранив працівник даїшного спецпідрозділу «Кобра». В обласній прокуратурі цю інформацію підтвердили, але про подробиці ДТП та результати експертиз на тепер говорять дуже неохоче. Відомо лише, що спецінспектор керував автомобілем «Міцубіші» і близько опівночі, порушивши правила дорожнього руху, наїхав на мотоцикл «Іж-Планета». Пасажир байка помер на місці пригоди. Водія ж із черепно-мозковою травмою, швидка мерщій доправила у лікарню, але врятувати мотоциклісту життя медики не змогли. Чоловік помер на ранок. В мотоцикл влип просто туди, а потім вже він кинув, ну, коли мотоцикл упав, він вже сунув далі. І він хотів навіть утікти, це я говорю правду так, як воно є, тому що машина була, видно, що якщо б він отут, де він стояв, коли його знесло вже сюди, він заїхав на обочину, видно, що він грівся, він хотів уїхати, але не вийшло. Водій автомобіля Mitsubishi Galant проходив освідування, який показав, що стан його алкогольного сп'яніння 0,3 проміли. Тобто це незначний стан алкогольного сп'яніння, оскільки 0,2 – це допустима норма.